Україну засипало снігом. В авральному порядку довелося працювати не лише комунальним службам, а й рятувальникам, бо опади знеструмили близько 600 населених пунктів. У столиці сніг став випробуванням для нового мера. На вулицях працювали близько 4000 комунальників та сотні одиниць техніки. Чи впоралися далі у сюжеті? В Україну прийшла негода. Напередодні було знеструмлено понад 6 сотень населених пунктів. Із них досі без електрики майже 70. Найбільше дісталося Житомирській області. Там сильний вітер повалив дерева просто на проїжджу частину. Тривають відновлювальні роботи. На цей час здійснюються заходи щодо відновлення електропостачання у 66 населених пунктах Житомирської області та у 3 населених пунктах Запорізької області. Також рятувальники здійснювали заходи щодо розчищення повалених дерев на автодорогах та вулицях населених пунктах. В столиці напередодні теж випав сніг. Комунальники запевняють, до негоди готувалися. Розчищати Київ від снігу вийшло більше 4000 комунальників. Директор столичного ЖЕКу розповідає, лише з його підприємства сніг прибирали 50 двірників. З лопатами і технікою виходили тричі – вранці, в обідню пору і ввечері. Дороги посипали сіллю та піском. Відтак зараз у столиці можна ходити і не падати. Натомість погано спрацювали приватні підприємства, які не прибрали свої території. За словами комунальників, недобросовісні керівники фірм платитимуть штрафи. Відділ устрою району, значить, тут же зразу розносить їм попередження. Якщо вони не виконують, то виписують адмінпротокол. Адмінпротокол – це штраф від 800 до 1700 гривень. Я думаю, що якщо людина один раз заплатить такий штраф, то вже на другий день вона подумає, забезпечити прибирання в святкові вихідні дні чи ні. Задоволені прибиранням і кияни. Все отлично, сніг не мішає нам. Єдине, на роботу довше їхати, а так. Так все добре. Синоптики не прогнозують. У найближчі дні сильних снігопадів, натомість збережеться мінусова температура.